42,62 запланованих об'єднаних тергромад. Такі цифри наводить директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Та додає, Хмельниччина наразі має карту дій із самоврядування щонайменше на 2019 рік. Дві з них закладені в цьому перспективному плані. Третя, Новоселицька, яка в Теофіпольському районі, вона створилася фактично певною мірою неочікувано. Це був вересень місяць. Скажімо так, вона не зовсім відповідає методиці, і хоча урядом вона визнана спроможною з метою отримання відповідних преференцій в 2019 році, але якщо йти виключно по бюджетному кодексу, вона не відповідає перспективному плану на сьогоднішній день. Добровільне замість примусового об'єднання зараз відбувається на Хмельниччині, каже Сергій Яцковський. Таким чином вдалося об'єднатись 42 громадам. Від держави вони отримують субвенцію на свій розвиток. Щонайменше вона буде мати інфраструктурну субвенцію, тобто субвенцію, кошти на розвиток інфраструктури своєї, в залежності від площі і кількості населення. Тобто коефіцієнт для всіх однаковий, неважливо, яка громада, є площа, кількість сільського населення. Перемножили, отримали суму. Вона буде мати прямі міжбюджетні відносини. Її податки будуть зараховуватись до її бюджету, тобто 100% земельного, єдиний податок, там податок на нерухомість, 60% ПДФО. Вона отримує право розпоряджатися освітою і відповідно інші речі, тобто які на сьогоднішній день мають громади. За умови децентралізації об'єднані тергромади можуть самі розпоряджатись своїм бюджетом та залучати до громади інвесторів не тільки українських, а й іноземних. Це дасть змогу ОТГ розвиватись економічно. Щоправда, за умови наявності відповідних ресурсів, каже доктор економічних наук, професор кафедри економіки, підприємства і підприємництва Хмельницького національного університету Марія Диха. Необхідно реалізовувати конкретні проекти в об'єднаних громадах. Чи мають ці громади можливості і ресурси? Ресурси в них вже з'явилися, навіть фінансові, правда? Чи мають вони інтелектуальні можливості десь там в сільських селищних радах, щоб обґрунтувати грантову заявку Європейського Союзу? За моїми даними, по крайній мірі цієї інформації, якою я володію, вони не мають таких можливостей, тому що треба прорахувати економічний ефект, наприклад, треба дати розрахунки того чи іншого характеру. Усе це обговорили на першому у цьому році засіданні Ради регіонального розвитку Хмельниччини. Його відвідав і президент України Петро Порошенко під час робочого візиту до Хмельницької області. Збільшення можливості місцевого самоврядування добре ілюструє приклад Хмельниччини. Власні доходи місцевих бюджетів області з 2014 року зросли в 2,4 рази. І навіть майже в 2,6. А доходи місцевих бюджетів з дотаціями і субвенціями теж збільшились 2,2. Бюджету розвитку області збільшився в 6 разів. Держава знайде можливість співфінансувати перші проекти, аби заохотити громадян і показати правила гри. Найближчі вибори у новостворених тергромадах Хмельниччини відбудуться 23 грудня. Обиратимуть голів та депутатів Новоставецької, Улашанівської та Ямпільської громад. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.